Вітаю усіх, хто щойно до нас приєднався. В ефірі «Файного ранку» новини. За добу у Тернополі народилось 16 дітей. У перинатальному центрі ще на БАМі на світ з'явилось 3 хлопчики і 7 дівчаток. Про це нам повідомила чергова медсестра Ольга Дубень. І у перинатальному центрі «Мати і дитина», що в центрі міста, народилось 6 діток. Одна дівчинка і 5 хлопчиків. Про це розповіла чергова акушер приймального відділення Оксана Острожинська. За словами медиків, усі немовлята здорові. Цієї доби на Тернопільщині 430 разів викликали швидку допомогу. У Тернополі за ніч було 65 викликів, за добу – 163. Надзвичайних подій цієї ночі не ставалося, повідомила старший лікар швидкої допомоги Олена Лясковець. Люди скаржились на біль у серці, тиск та високу температуру. Семирічному Максиму Лихолату, який травмувався під час вибуху газу у Тернополі, зробили останню операцію у Львові. Вона пройшла успішно, каже волонтер Богдан Кіндій. Сьогодні хлопчика має оглянути лікар. Наступного тижня Максим із бабусею повертається до Тернополя. Щоб вони мали де жити, волонтери відновлюють квартиру лихолатів, яка постраждала під час вибуху. Максимчик іде на поправку, вже починає ходити, виходить на вулицю, їсть гарненько, іде на поправку, одним словом. Після цього взриву, щоб дитина мала куди повернутися, там повністю практично капітальний ремонт в цій квартирі робиться. Думали, косметичний ремонт, а виявляється, там вже як засипало одно, як при ремонті, так і понеслося все друге. Вже щоб зробити, щоб дитина мала, знаєте, нормальну хату, і куди повернутися, нормальну хату. Так що волонтери там все міняють, сантехніку міняють, двері міняють, меблі міняють, бойлер ставлять, тому що йому потрібно буде зараз гаряча вода, так як у нас в Тернополі гаряча вода її практично немає. Потрібно ставити бойлер, тому що Максимко буде приймати, так як я після опіки, після виписки до півроку приймав ці ванни з різними травмами. Зазначу, 17 липня стався вибух газу у квартирі багатоповерхівки на вулиці Пушкіна, 1 у Тернополі. Тоді 7-річного хлопчика госпіталізували в обласну лікарню з опіками. Його батько загинув. Дитина була у важкому стані. 9 серпня Максима перевели на лікування у Львів. На цю пору у мене все. Зустрінемось о 8:30.